Минулого тижня на одній із програм я намагався допитатися у представників президентської команди Зеленського, яка ж все-таки вартість переїзду їхнього офіса. Виявляється, їм дуже погано працювати на Банковій, і вони вважають, що ключова проблема для країни – це їхній переїзд в новий офіс. Так не відповів ніхто на запитання. Тобто українські платники податків не знають, скільки коштуватиме переїзд нового офісу. Я порадив би Зеленському все-таки дотримуватися того серіалу «Слуги народу», де його персонаж взагалі без офіса на велосипеді їздив. На відміну від кіношного персонажа, Зеленський їздить на 6 броньованих мерседесах і на офіс хоче потратити мільярди гривень. Розказують, правда, що це будуть не кошти платників податків, а міжнародні гранти. Я хотів би побачити любого європейця, який 3 копійки безплатно дасть. Просто так, ні за що. А тут раптом на новий президентський офіс вони збираються європейські гранти тратити. Якщо у вас є можливість взяти європейські гранти, візьміть їх на те, щоб підняти пенсії колишнім колгоспникам, які 5 мільйонів людей 1500 гривень пенсії отримують, і сьогодні підняли знову на 30 гривень пенсію. Дуже багато підняли. Якщо у вас немає куди дівати народних грошей, я підкажу, куди їх дівати. 17 гривень отримують сьогодні допомогу на місяць по догляду за людиною з інвалідністю. Мамочка молода, 800 гривень на місяць отримує допомоги на догляду за дитиною. Пачку памперсів не купиш за ці гроші. Тому, коли для Зеленського головна проблема – це переїзд офісу, нехай замість того, щоб тратити на свої офіси гроші, потратять на підвищення зарплат, підвищення пенсій, на те, щоб відновити контроль за цінами. Коли на 3 копійки зарплату підняли, а ціни зразу на 3 гривні виросли. А взагалі я Зеленському хочу підказати, де його офіс має бути. На вокзалі, на базарі, в пенсійному фонді, в відділі соціального забезпечення, у відділі нарахування субсидій, де люди чергу стоять, щоб нещасні 3 копійки отримати.